годинниках. Далі поговоримо про усі ранкові новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один український армієць був поранений на сході країни минулої доби. Загалом у штабі зафіксували 9 ворожих атак. Із великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та гранатометів різних систем ворог тричі обстріляв наші позиції біля селища Південного, а поблизу Кримського цілив зі стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук поспілкувався з армійцями на передовій. Його репортаж далі. Яблука, виноград, горіхи на околицях Верхньоторецького просто нікому збирати. Більшість місцевих жителів уже давно звідси виїхали. Вцілілих будівель тут взагалі немає. Заступивши на зміну, Сергій уважно спостерігає за укріпленнями противника. Цей прилад до його підрозділу привезли волонтери. Боєць каже, така труба стає у пригоді, особливо коли з боку ворога працюють снайперські групи. Я так розумію, що це підготовлені російські кадри військові, тому що, судячи з їхнього обладнання, зброї, тобто у них є все. Все можливе, що є на сьогоднішній день. Всі тепловізійні приціли нічного бачення в тому рахунку. Ховатися від ворожих снайперів нашим військовим доводиться постійно. З висот, які займає ворог, наші позиції, мов на долоні. Восени українським солдатам ще допомагає рослинність, але все ж надійніше пересуватись окопами. Ніякого комфорту, але по-іншому не можна взагалі. Та все у нас кльово. Попри труднощі та небезпеку, бойового духу ніхто не втрачає. Адже позиційна війна триває тут не один рік. Лінія фронту на околицях Верхньоторецького зупинилася ще у 2017 році. Тоді нашим воякам вдалося відтіснити найманців подалі від населеного пункту і закріпитися. Про ті події зараз тут нагадують ось такі вже іржаві гільзи. Останні кілька днів на цій ділянці відносне затища. Та наших вояків це радше насторожує, ніж заспокоює. Ще тиждень тому бойовики гатили навіть зі ствольної артилерії. Вона в них підведена майже до лінії фронту. Можна абсолютно чітко сказати, що, принаймні, бували випадки у нас, бували випадки у сусідів, коли стріляли з дуже близької відстані. Це точно не зона відведення. Верхньоторецька для ворога немов кістка в горлі, розповідає Сергій. Аби прощупати наші сили, найманці час від часу ризикують навіть проводити розвідку боєм. Недавно була спроба зійти зліва, також відпрацювали, все згідно, відповідно. Можна так сказати, як пише книжка. Всі цілі, всі здорові, так що... Все добре. Не відступити з рідної землі та вберегти життя і здоров'я побратимів – головна мета наших вояків. Тому щоразу, коли ворог намагається підійти чи обстріляти українські позиції, бійці відкривають шквальний вогонь у відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Донецька область. 23-й саміт Україна-Європейський Союз сьогодні відбудеться у Києві. Сторони обговорять проблеми та перспективи глобальної співпраці. Також планують підписати низку угод, зокрема й авіаційну, про відкрите небо. Президент Володимир Зеленський проведе зустріч із очільником Європейської Ради Шарлем Мішелем та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Близько 12-ї учасники саміту поспілкуються з журналістами. У Криму звільнили кількох татар, яких затримали напередодні. Переважно це літні люди, повідомляє Кримська Солідарність. Напередодні затримали 20 людей. Вони зібралися біля будівлі суду у Сімферополі, хотіли підтримати своїх родичів під час апеляційного засідання у справі Хізбут-Тахрір. На всіх затриманих склали адмінпротоколи за порушення громадського порядку. Велика Британія дозволила повністю вакцинованим українцям в'їзд без карантину. Втім, друге щеплення потрібно зробити не менше, ніж за 14 днів до прибуття. Там визнають вакцини компанії AstraZeneca, Pfizer, Moderna та Johnson & Johnson. Українські ковід-сертифікати відтепер діятимуть і на території Франції. Майже 12 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 352 пацієнти померло, 5,5 тисяч одужали. Найбільше інфікувань на Харківщині – 1500 випадків. Далі йдуть Львівщина та Дніпропетровщина, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Кабмін затвердив нові правила міжобласного пасажирського перевезення. З 21 жовтня подорожувальники мусять мати документ про вакцинацію, ковід-сертифікат або негативний тест на коронавірус. Ці вимоги не поширюються на міський транспорт та перевезення в межах однієї області. За наявність документів у водіїв, членів екіпажу та пасажирів відповідає перевізник.
У Каліфорнії легкий літак упав на житлові будинки. Двоє людей загинули, ще двоє постраждали. Катастрофа сталася у місті Санті, неподалік Сан-Дієго. Пілот повідомив про проблеми під час польоту і намагався дотягти судно до резервного аеропорту. На місці аварії спалахнула пожежа. Вогонь знищив два житлових будинки та кілька автівок. Причини та обставини інциденту з'ясовують. Китай потерпає від повеней. Майже 2 мільйони жителів евакуювали. Четверо людей загинули. Це поліцейські, які намагалися допомогти потерпілим. Понад тиждень зливи не вщухають у північній провінції Шаньсі. Стихія зруйнувала 17 тисяч будинків і спричинила зсуви ґрунту у понад 70 районах. У Китаї вже прогнозують, що ця негода спричинить тяжчі наслідки, ніж повені 3 місяці тому у провінції Хен-Ань. Тоді загинули понад 300 осіб. Грецькі вчителі оголосили дводобовий страйк. Напередодні вони вийшли на кількатисячний протест проти освітньої реформи. Вона передбачає обов'язкову атестацію викладачів. Натомість педагоги вимагали збільшити фінансування закладів освіти та підвищити зарплату їхніх працівників. Проводити мітинг влада заборонила, однак профспілка оскаржила це рішення у суді та пообіцяла до останнього боротися за свої права. У Майамі розпочали будівництво першого у світі хмарочоса, готового до пандемії. У 55-поверховій будівлі планують розмістити розкішні апартаменти, готель та 10-поверхову лікарню. Споруду оснастять безконтактними технологіями та надсучасною системою очищення повітря. Зі збудниками інфекції розправлятимуться роботи-знищувачі бактерій. Забудовники впевнені, усе це вбереже мешканців від епідемій у майбутньому. Завершити будівництво планують у 2024-му. Вартість об'єкта – $550 мільйонів. У Великій Британії видовищно знесли теплоелектростанцію. 90-метрові охолоджувальні вежі ТЕС в Егборо півстоліття були місцевою туристичною принадою. Станцію вивели з експлуатації 3 роки тому через нерентабельність. До того вона забезпечувала світлом близько 2 мільйонів будинків. Демонтували споруди за допомогою контрольованого вибуху. На їхньому місці планують збудувати промисловий парк. Нобелівську премію з економіки отримали 2 роботи. Половину премії вручили канадсько-американському економістові Девіду Карду. Він відомий концепцією мінімальної оплати праці, а також впливу імміграції на економіку. Другу половину розділили між американськими дослідниками Джошуа Ангрістом та Гвідо Імбенсом. Їхня робота також пов'язана з економікою, праці та економетрією. Дослідження потребують багато часу. Наше розуміння ринку праці чи іншого економічного явища постійно розширюється. Саме тому будь-якої миті певне відкриття може все змінити. Водночас потрібен час, аби переосмислити докази, які підтверджували або суперечили загальноприйнятій думці. Уже традиційно осіння проблема в Україні – опале листя. Його в нас або спалюють, або вивозять на полігони. І якщо з паліями держава бореться штрафами, то сміттєпереробних заводів просто бракує. Хоча способів утилізації опалого листя безліч. Більше розкажуть мої колеги. Це В'ячеслав Горобець розповідає про експеримент з опалим листям на власному подвір'ї. Чоловік встановив камеру відеонагляду на будинку і впродовж року фіксував свій двір. Як листя опало, як воно намокле, як його вкрив сніг, як навесні воно перетворилось в труху, і через цю труху проросли інші трава і рослини. До речі, там не видно, але я цю траву, вона була по коліно, я її двічі за літо косив. В'ячеслав каже, хотів показати, як розкладається листя, і довести, що його прибирання усього лише звичка. Листя – це основа родючого шару. А от Лілія Моруга ще 5 років тому відмовилася від прибирання опалого листя. Жінка займається пермакультурним дизайном і з опалого листя робить компост. Складаємо все листя ось в такий мішочок, робимо дирочки і через рік, прошу глянути, отаке родючий ґрунт. Органічний компост не лише дешевший, ніж хімдобрива, а й корисніший, переконує Лілія. Наприклад, оця грядочка в 2 метри, 3-4 метри. Мені в цього року дала 4 кілограми помідорів. У містах листя з прибудинкових територій вивозять для утилізації на полігон, а от прибирати його у парках та скверах заборонено. Ще в 2006 році був прийнятий закон України
в якому сказано, що не треба трогати. Вони захищають корневу систему рослин, вони являються своєрідною домівкою для живих мікроорганізмів. Щодо інших країн, то, до прикладу, у лондонських парках, попри величезну кількість дерев, не побачиш листя, що осипалось. Його ретельно прибирають і роблять бізнес на цьому. Отримання біогенного гумусу або біогумусу, я говорив вже про вермікультуру, відомо. Це і отримання біогазу, і отримання синтез газу, і отримання біогенного водню, так, і пряме спалювання, використання навіть в тих чи інших електростанціях, є безвідходні каталітичні способи спалювання. Науковці вважають закордонний досвід боротьби з опалим листям значно ефективнішим, ніж вітчизняний, і радять наслідувати приклад європейських країн. Але для цього Україні треба кардинально змінити підхід до озеленення. Олена Медлюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпро. Киянин Сергій Миронов власноруч реставрує старі двері житлових будинків по всьому місту. Витрачає не бюджетний, а власний кошт. Звідки з'явилася ідея відновлення парадних дверей, дізнавалася Марина Глущенко. 10 шарів старої фарби проти будівельного фена та стамески. Відновити зовнішній вигляд старих парадних дверей – завдання не з легких, особливо, коли маєш справу із рельєфними елементами. Лучше всего такое количество краски размягчается при помощи строительного фена. Он дует с высокой температурой, порядка 500-600 градусов, выбрасывает большое количество воздуха. Этот воздух разогревает в такое типа подобие пластилина вот эту старую краску советскую, ну и ее можно шпателем как бы убирать. Перший этап реставрации – відлущування фарби. Другий – полірування наждачним папером із різними фракціями. Втім, це можливо, коли площина не має опуклих частин, тоді використовується електрорубанок. На третьому ж етапі на вичищену і гладку поверхню наносять свіжу фарбу. Ну і, собственно говоря, чемодан з всякими кісточками, ну і всіми мислимими і навіть немислимими інструментами. Стамески різнообразні, там плоскогубці, пасатижі, пілочки, щоб приймали. Кількість поліровочних кругів, тут їх, мабуть, я не знаю, штук 50. Сергій реставрує вже 8 двері. Робить це за власним коштом. Проте віднедавна почав отримувати фінансову підтримку від волонтерів. Марк – один із тих, хто готовий допомагати і фізично. Я, в принципі, дуже давно хотів в цьому поучаствувати. Мене цікавить реставрація, відновлення, зберігання об'єктів модернізму, советских архитектурных объектов. Ініціативою киянина цікавилися і в ЖЕКу. Розібравшися в особливостях реставрації, відповіли, Сергій діє в межах закону. Необхідно лише узгодження із співвласниками будинку. Обов'язки покладаються на самих, на співвласників будинку. Тобто вони мають право робити ремонти за свій рахунок, брати участь у програмі співфінансування. У старих будівлях можна проводити ці роботи, дотримуючись паспорту фасаду. На думку Сергія, щоб потрапити до старої Європи, не треба їхати за кордон. Достатньо зберегти автентичну архітектуру міста. Ну, у нас теж є щось, чим вполне можна гордитися, чим можна наслаждатися. Просто для цього потрібно прилагати усилля. У планах майстра відреставрувати не один десяток старих дверей. Адже, за його словами, так можна зберегти і показати сучасникам історію давнього Києва. Марина Глущенко, Василь Дедін, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. Від Тутанхамона до Нефертіті. Єгипетський скульптор виготовляє мініатюрні фігури. Свої твори вирізує на кінчиках олівців. Як саме триває робота та що вдається розгледіти у таких крихітних витворах? Далі в сюжеті. Про те, що звичайний олівець може бути й полотном для мистецтва, Ібрагім дізнався через соцмережі. 20 невдалих спроб, і світ побачив перше творіння художника на грифі – маленьке серце. Тепер у митця амбітні плани на це захоплення. Моя головна мрія – створити перший музей мініатюрних скульптур на Близькому Сході, щоб показати всю історію Єгипту – від епохи фараонів до сьогодення. Коли Ібрагім опублікував перші фотографії своїх скульптур у соцмережах, таке мистецтво не знайшло відгуку аудиторії. Художника засипали негативними та іронічними коментарями. Деякі критики вважали, що моє хобі – це марнування часу та зусиль. Інші казали, що я повинен творити щось велике. Однак ті, хто так говорить, нічого не тямлять у всесвітньо визнаному мистецтві мініатюр.
Ібрагім працює з олівцями завбільшки від півміліметра до п'яти. Велику роль у створенні скульптури відіграє й матеріал. Основа олівця повинна складатися з найчистіших сортів свинцю, без будь-яких домішок. Лише тоді фігури не ламатимуться під час роботи. На виготовлення однієї такої статуї митець витрачає до 40 годин. Це мистецтво рідкісне і мало хто спеціалізується на ньому. Воно складне і вимагає від художника певних навичок. Наприклад, щоб відтворити справжні й точні розміри фігури, необхідні знання мистецтва, скульптури та анатомії. Митець також має бути дуже терплячою людиною. І хоча на Близькому Сході роботи Єбрагіма ще не такі популярні, утім його скульптури вже замовляють за океаном – у США. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». У новозеландському місті Крайстчерч звільнили чарівника. З 1998 року Ян Брекенбері Ченел офіційно був головним магом міста і отримував зарплату – близько 10 тисяч американських доларів за рік. В ефектному вбранні чоловік розважав містян і туристів і став справжньою візитівкою. Та нині міська рада вирішила, що чародій більше не відповідає сучасному образу Крайстчерчу. Ченел із цим категорично не згоден і запевняє – і надалі чаклуватиме на радість дітям і дорослим. Будинок-карусель побудував чоловік із Боснії та Герцеговини. Винахідник Воїн Кусич створив будівлю, яка самостійно обертається на 360 градусів. Повне коло будинок робить за 24 години на мінімальній швидкості та за 22 секунди на максимальній. Усі деталі дивоконструкції чоловік побудував сам і витратив на це 6 років. За його словами, створити такий дім його спонукала дружина. Коли я будував наше сімейне гніздечко, спальня була з одного боку, а дитяча кімната з іншого. Згодом моїй дружині це не сподобалося, і вона попросила переробити дім так, щоб вітальня була біля дороги. Мені довелося виламати деякі стіни. Згодом я втомився від постійних скарг і ремонту, тому і вирішив звести дім, який сам обертається, а краєвид змінюється автоматично. І на цьому ми завершуємо. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся у випуску «Опівдні», а я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого вам дня та гарного настрою.